Так, добрий ранок усім. Сьогодні продовжуємо наші студії. О, таке нове слово, так? Аж минуло, я відчуваю так, що минулий раз це, мабуть, досить погано і швидко проскочили терему 97 доведення, і більшість, мабуть, не зрозуміло. Тому спеціально сьогодні виписав доведення на дошці, і зараз швиденько по ньому ще раз пройдемося. Наша теорема 97 говорить про те, що ранг матриці А збігається з найбільшим порядком мінора, збігається з найбільшим порядком мінора матриця відмінної від нуля. Так? Значить, це те, що більшості курсів насправді приймається за означення. Ну, за означення ранг матриці А. Так, доведення. Значить, нехай R це буде найбільший порядок мінора відмінного від нуля. І не порушуючи загальності, будемо вважати, що оцей мінор стоїть на перетині перших R рядків та перших R стовпчиків. Ось я його виділив і написав, що це у нас оцей мінор MR, який відмінний від нуля. Так? І це означає, що всі інші, оскільки це найбільший порядок, да, значить, то всі інші мінори, які його містять, вони будуть рівні нулю. Це зрозуміло, так? Да? Наш чесний мінор порядку R, ось він, який відмінний від нуля, а всі решта мінори не будуть рівні нулю. І так, нам треба довести, що ранг матриці А дорівнює числу R. Це буде коли? Тоді, лише тоді, коли рядковий ранг матриці А буде дорівнювати числу R. Ми доведемо, що рядковий ранг матриці А дорівнює числу R, якщо покажемо, що перші R рядків матриці А, ось вони А1, АR, рядки, нагадую, позначаються індексами знизу, а що утворюють базис системи векторів рядків матриці А. Так? Що таке базис за означенням? Це коли перші, ну, ці, коли ця система векторів рядків є лінійно незалежною, і друге, будь-який інший рядок через цю систему векторів виражається. Так? Є питання з цього приводу? Давайте, якщо є питання, то задавайте. Якщо нема питань, кивайте, що все зрозуміло, і будемо рухатись далі, тому що зараз обмаль. І так, перше, ми маємо довести, що система векторів рядків А1 і так далі, АР лінійно незалежна. Значить, доводимо за означенням. Складаємо лінійну комбінацію. Лямбда 1, А1 плюс і так далі, плюс, бачите, пропустив, плюс лямбда R, АР дорівнює 0. Значить, коли ми записуємося таким чином, це векторна форма запису системи лінійних рівнянь, так? Значить, тому дивіться, оці ваші, це координат, це вектор рядок матриці А, але його координати записуються у стовпчик, ось вони, так? А1,1, А1,R, А1,R1, ну і так далі, А1,N, ось вони. Бачили? Перший рядок матриці А стає тут першим стовпчиком. Ну і так далі до R-того рядка, який стає R-ким стовпчиком. Аж таким чином ми отримали систему лінійних однорідних рівнянь зірочка. Ось ця перша система. Ми отримали систему лінійних однорідних рівнянь зірочка. Тепер. Приберемо останні N-R рівнянь в системі зірочка. Ну, тобто обріжемо її. І отримуємо систему дві зірочки. Система дві зірочки є наслідком системи рівнянь зірочка. А що означає наслідок? Це означає, що їм множина роз'язків, що множина роз'язків цієї системи більше, ніж множина, ну, принаймні не менше, ніж множина роз'язків цієї системи. Так? Ну, за означенням рівняння наслідок, система наслідок. Це зрозуміло? Ну, зрозуміло чи ні? Так. Зрозуміло, так.
А чому, чому це буде система наслідок? Тому що ми якраз прибрали обмеження. Да? Можливо, якесь тобто ми прибрали деякі обмеження, а отже, множина розв'язків не може зменшитись, вона може тільки збільшитись. Да? Тому це система наслідок. Тепер, це є система лінійних однорідних рівнянь в розмірності R на R з R рівняннями і R невідомими. Система лінійних рівнянь, система R лінійних рівнянь з R невідомими. І її визначник цієї системи, легко бачити, що це буде якраз, дивіться, визначник оцей відвертик, який транспонований. Правильно? А якщо він транспонований, значить визначник не змінюється, якщо його транспонувати. Отже, що у нас виходить? Що і це, ці два визначники будуть рівні, а отже визначник системи дві зірочки буде відмінний від нуля. Значить, за наслідком, який ми розглядали минулий раз, система дві зірочки, ну, вона система лінійних однорідних рівнянь, так, значить, вона завжди є якоюсь сумісною. А якщо її визначник відмінний від нуля, то вона буде також якою, за наслідком, здається, 17, да? Визначеною. Якщо, що значить визначено? Що вона має єдиний розв'язок, да? Тобто цей єдиний розв'язок, вона має єдиний розв'язок. А оскільки вона є наслідком системи зірочка, тобто це що означає? Множина її розв'язків не менше, ніж множина розв'язків системи зірочка. Да? То множина розв'язків системи зірочка буде якою? Вона буде мати не більше, ніж один розв'язок. Зрозуміло? Але вона його точно буде мати один розв'язок, тому що це також система лінійних однорідних рівнянь. Правильно? Значить, це означає, що і система зірочка є якою? Визначеною. Да? Тобто це означає, що з цієї рівності з необхідністю впливає, що всі у вас лямбда перша дорівнює лямбда друга дорівнює і так далі, дорівнює лямбда r, дорівнює нулю. Так? А що це означає? Що система векторів рядків А1 і так далі АР є лінійно незалежною. Зрозуміло? Є питання з цього приводу? Немає. Тепер переходимо до другої частини. Нам треба показати, що дорівний рядок матриці А лінійно виражається через перші R рядків. Ну, будемо казати так. Ми, порушуючи загальності, вважаємо, що К дорівнює R плюс 1. Ну, це для того, щоб, так би мовити, типографічні зручності. Щоб було видно, да, ось у вас матриця, от перші R рядків, і берете ще R плюс перші. Ну, просто більш очевидно. Да? Зрозуміло, що ми можемо так взяти будь-який. Є питання з цього приводу? Не порушуючи загальності, вважаємо, що у вас K дорівнює R плюс 1. Якщо це не так, то ми беремо будь-який, і це буде те ж саме, всі ті ж самі міркування. Значить, і тоді розглянемо матрицю А з полярською лінією, яка є перші R плюс 1 рядки в матриці А. Яка є, ну, отримується відкиданням N плюс 1, точніше N мінус 1 мінус R рядків матриці А. Да? А щось вона? От по цей пункт, оце у вас матриця А з колястою лінією. Розуміло, да? Покажемо, що ранг цієї матриці А з колястою лінією дорівнює R. Покажемо, що ранг цієї матриці А з колястою лінією дорівнює R. Значить, це ми зробимо коли? Тоді, лише тоді, коли покажемо, що стовпцевий ранг матриці А з колястою лінією дорівнює R. Так? Коли стовпцевий ранг. Тобто ми переходимо до чого? До розглядів векторів стовпчиків матриці А з колястою лінією. Тобто ми про це забуваємо, про всі, які йдуть R плюс 2. Я ж кажу, це просто типографічні зручності, щоб багато не писати, то... От.
Значить, і коли ми це зробимо? Коли ми покажемо, що топ-севе ранг матриця скелясту лінію дорівнює R? Коли покажемо, що перші R стовпчиків утворюють базис. Правильно? А це ми покажемо коли? Тоді і лише тоді. А це ми покажемо тоді і лише тоді, коли покажемо виконання двох умов. А. Що перші R стовпчиків є лінійно незалежними. Нагадую, якщо стовпчики, то індекси пишуться зверху. Якщо рядочки, то індекси пишуться знизу. А що ми покажемо, що перші R стовпчики лінійно незалежні, і будь-який стовпчик лінійно виражається через ці перші R стовпчики. Правильно? От тоді ми покажемо, що ранг матриці, стовпцевий ранг матриці А, значить, ранг матриці А скелястої лінії дорівнює R. Тепер, як показувати А? А показується таким же самим чином, як ми показували перший пункт ось тут. Що ми робимо? Складаємо лінійну комбінацію векторів яких? А, ну давайте пункт А. Значить, складаємо лінійну комбінацію, там, наприклад, якийсь tau1, A1 скелястою лінією, плюс і так далі, tau E, A скелястою лінією E дорівнює нулю, так? І що ми отримуємо? І ми отримуємо так само, як і в цьому випадку, матрицю, точніше, систему лінійних однорідних рівнянь, матрицею якої є що у вас? Ось ця. Ось ця матриця. Побачили? Разом з оцим. А міркування які? Такі ж самі. Значить, ми відкидаємо останній рядок, отримуємо систему лінійних однорідних рівнянь за значником МР. Він який? Відмінний від нуля. Так, значить, ця система буде якою? Лінійно, точніше, вона буде мати єдиний розвиток, буде визначено. Значить, оскільки це наслідок, то вся система буде мати не більше одного розв'язку, але оскільки це система лінійних однорідних рівнянь, значить, вона буде мати єдиний розв'язок, і це нульовий, значить, з необхідністю впливає, що оці вектори А скелястої лінії 1, вектори стовпчики будуть лінійно незалежні. Ну, доведення точнісінько таке ж саме, як і в першому пункті, тому я спеціально його, ну, точніше, не спеціально, а просто його не розписую. І тепер треба довести, що будь-який інший стовпчик матриці А скелястою лінією лінійно виражається через перші R стовпчики. А що ми для цього робимо? От коли доводимо пункт Б, що ми для цього робимо? Ну, перше, що ми робимо, це беремо, складаємо лінійну комбінацію, складаємо лінійну комбінацію перших R стовпчиків і якогось ось цього житого стовпчика. Так? Склали лінійну комбінацію. Тепер, і прирівняли її до нуля. Отже, ми отримали систему, і це буде система якої розмірності? Система тризірочки. Розмірності R плюс 1 на R плюс 1. Правильно? У вас R плюс 1 рядок і R плюс 1 стовпчик, оскільки у вас. Правильно? А тепер, визначник цієї системи буде дорівнювати чому? Дивіться, він містить якості мінора. Який визначник? Ось він. Оцей визначник МЕ. Правильно? Він містить якості мінора. А МР – це найвищий порядок мінора, який відмінний від нуля, да? Значить, сам визначник матриці тризірочка буде який? Рівний нулю. Правильно? А це що означає? Що система тризірочки буде якою? Невизначеною. Система тризірочки буде невизначеною. А якщо вона не визначена, то це що означає? Що система векторів А скелястою лінією 1 і так далі, А скелястою лінією R, А скелястою лінією G буде якою? Лінійно залежною. А з пункту А що випливає? Що перші R векторів будуть якими? Лінійно незалежними. Пригадуйте перший семестр, у нас було твердження, якщо ви маєте якусь лінійно незалежну систему векторів, потім ви до неї приєднуєте один вектор, і система стає одразу лінійно залежною, то це буває коли? Тоді, лише тоді, коли оцей вектор лінійно виражається через ці вектори. Правильно?
А що це означає? А що це означає? Це означає, що ми і довели пункт Б. Правильно? Тобто дивіться, що ми довели? Ми довели, що ранг матриці А з колястою лінією дорівнює Е. Правильно? А це що таке за означення? Це означає, що і рядковий ранг матриці А з колястою лінією дорівнює чому? Е. А це що означає? Це що означає? Так само, як ми проводили міркування ось тут в пункті Б, це і означає, дивіться, що ви берете систему векторів А1 і так далі, ось, А1 і так далі, вона є лінійно незалежна. Потім до неї додали вектор який? АР плюс перший. Додали рядок R плюс перший. Система стала якою? Лінійно залежною. Значить, це що означає? Що ваш AR плюс перший рядок лінійно виражається через перші ці. Да? Значить, і пункти 2 ми довели повністю. А отже, теорему довели повністю. Ну, так вона така от. Витягуєш, спочатку тягнеш за одного хвоста, потім за іншого, і так попеременно. Це отримати. Так, хорошо, є питання з цього приводу? Ну, якщо є, задавайте. Ну, насправді, все, воно вже розписано в електронному конспекті. От, вже розписав на дошці, хто буде дивитися. От, картинка є, все подивитесь, поставте на паузу, подивитесь, розберетеся, почитайте ще раз всі ці міркування і все отримуєте.